Друзі, 8:20 в Україні. Ранок на М-студіо триває. Ми продовжуємо спілкування з нашими гостями. Продовжуємо ефір, а спілкування починаємо. Доброго ранку. Привіт. Знай 5. Сергій Балах та Олеся Толта. Люди, про яких ми вже сьогодні говорили, що вони до нас обов'язково завітають. І от вони прийшли 26 грудня. Нагадаю, радіо Закарпаття FM відзначає... Відзначає свій день народження нам, друзі, 16. Ми ще поки що не повнолітні, тому як ми вчора з Родісом вечірнім розповідали. Вже щось нам, можна? Поки що нам дозволяється пити тільки кефір, знежирений, як Діма розповідав. Але більше щастя мають наші слухачі, тому що ну, саме до цього дня у нас взагалі у нас є багато грудень призів. Такий, в нас взагалі грудень такий багатий насичений, на події. Так. А от саме зараз ну, ми відзначаємо свій день народження разом з нашим другом Amigo Travel і триває розіграш. Називається він «Топ Левел» від Amigo Travel, так і звучить з хвилі. Ну, не трошки не так, Леся, звучить, адже ми там разом два це раз, говоримо. «Топ Левел» з Amigo Travel. Ось так. Ця пальма, до речі, тут не дарма. Ми хочемо вас налаштувати. Ця пальма, до речі, Леся з дому. Для чого ти? Як, знаєте, людина вже настільки от вжилася у цю роль і хоче подарувати, я так зрозуміла, комусь із наших глядачів пальми, також це, не дуже насправді, можливо. Пояснюємо, що, в чому полягає весь вся задумка нашого розіграшу. Потрібно змоделювати, як ви бачите, свій відпочинок. Так? І для цього у нас є певні сьогодні атрибути, такі от штучки, так, як воно це називається? Угу. Це дошка для серфінгу. Дошка для того, щоб хтось не подумав, хто не вміє плавати. А, серфінг. Серфінг. Ну не знаю, якась вона маленька для серфінгу ця дошка. Ну знаєте, які водойми у нас на треба змоделювати, треба взяти будь-що, що є під руками, що може якось тим чи іншим способом нагадувати про відпочинок, зробити цікаве кумедне фото, ну і розмістити його на нашій сторінці в Facebook під описом про Amigo Travel. Обов'язково позначити в дописі Amigo Travel, адже це наш друг, який дарує нам путівочку. І всі наші закарпатці, хто прийме участь, має можливість поїхати в Єгипет і взимку побувати десь у спекотних і теплих країнах, загоріти, засмагнути і прийти похвалитися друзям, сказати, дивись, який яка я. Або який я гарний. Ну і підписатися на сторіночку Amigo Travel також потрібно. І можна трішки фотошопа навіть додати, там надписи і так далі. Бачила фотографії з фотошопом. Ну, улюблена фотка є. От обов'язково, друзі, зазирніть у Facebook на сторінку Закарпаття FM. Там є допис наверху Amigo Travel, топ левел за Amigo Travel. І подивіться, от улюблене, ну, стандарт фото, я теж цим користуюся, коли от ніжки і там в кадрі. І, ну, дівчина класно дуже змоделювала, там ванна, такі гумові качечки, пасочки. Красивий дуже педикюр. Та вона відповідає за жіночі. Я за нормальних хлопаків, які взяли просто великі калюжі, взяли спінінги та всі вудочки, стіли нормально. Поки що вони лідирують, якщо я не помиляюся. Але в кожного є ще шанс, абсолютно шанс. Все залежить від дотепності вашої фотографії і від того, наскільки вона... А хто перемагає, мене цікавить? Там, я тобі скажу ці два прізвища по лайкам. Так, визначати будемо по лайкам. Троє учасників у нас, хто набере найбільшу кількість лайків, прийдуть до нас 26-го в ефір наш святковий. Ну і наш друг Amigo Travel буде визначати особисто, хто стане переможцем у вигляді якоїсь там вікторини чи декілька запитань, які будуть задані нашим. Найголовніше, креативність, на які фантазія. На що звертаєте увагу? Ми звертаємо увагу, щоб це не було просто фото з відпочинку, а щоб ну, от, ну, пальма, ніжки, дошка. Ну і що це на тобі? Як це все? Парео. Парео. Це парео. Щоб також, я знаю, ну, знаєте, ну, таке поняття, або ціпляє, або не ціпляє. Тобто ти дивишся на фотографію, тобі стає там цікаво, тобі стає смішно чи ще щось. Не говориться про те, що ви маєте себе висміяти в цій фотографії, це має бути дотепно. Я вже відчуваю, як Євгеній Пасічник дивиться на цю пальму, і декілька ідей вже має, що він буде з нею робити для того, щоб долучитися до розіграшу. Розумієте, у нас трішки можна використати адмінресурс, і я переконана, що головне, можливо... Головне, нікого в неї не кидати, тому що важка ця пальма. А скажіть, будь ласка, чи є вже якісь конкретні дати, чи людина може собі сама вибрати? Так, от переможця. Єгипет, 100% Єгипет, класний курорт, ми самі облизуємося, так, дивимося. Ну, по часу зможуть вибрати для себе на протязі місяця зручний час. Ну, це коли зима, це однозначно ось цей період святковий, коли от, там відзначили певні свята вдома і потім, ну, чому не чекували. У нас, наприклад, дітей 90-х не було такої можливості сфотографувати себе, виставити фотографію. У нас не було соцмережі. У нас не було фотоапаратів просто. Так, чому ми зараз взялися так активно за соцмережі? Це широке поле для творчості. Раніше, ну, якось так, от розіграш, дзвонити, писати, а тепер можна показати, унаочнити там свою фотографію.
фантазію. До речі, це фото, яке поки лідирує, це два мукачівця, і це реальна подія. Тоді випав дуже сильний дощ, такі калюжі утворилися дуже великі, там десь злив не працював, і вони дійсно сиділи, тролили нашу місцеву владу, і от показували, що от такі в нас калюжі, що можна навіть любити рибу. Хто ж тоді знав, що це фото знадобиться от для... Може стати історичним і принести перемогу. А потім є дівчина, яка сфотографувала свою... Там два хлопаки сидять, я не знаю, як вони будуть між собою ділитися. Вони пропонували, давайте ми розділимо цю одну дороговартісну подорож на нас двоїх, все нормально. Потім є дівчина, вона сфотографувала свою доньку, в неї четверо дітей, це її реальна донька, теж великі калюжі, в гумових таких рожевеньких чоботах, і там написала: «Мама, я хочу на море». Тобто, підійшла цікаво до того. Ще раз кажу, цікавість, креативність, оригінальність. Та будь-що береш, вибігаєш там в окулярах, снігу поки що немає, але сьогодні зранку йшов на ранковий, вже дивився, маленький сніжочок падає. Я вже готов. Є надія на те, що ми все ж таки свята проведемо зі снігом. Леся Нікар, хоч снігу, йди там на вершини постійно, про які вона говорить. Високогір'я, 2000 метрів, 3000 метрів. Там немає пальми. Не знаю таких висот, там є сніг. Там немає пальми. Я собі думаю, перевага ведучих, радіоведучих у ефірі нашому, те, що ми повністю почуваємо себе зайвими. Це щось, знаєте, десь... Відпочивайте, друзі, ви справді вам хібати сьогодні працювати. Женя взагалі до певного моменту просто так стояв. Я слухаю, просто собі стояв. Він заявляє, моделює собі фотографії, з якою він приймає участь у нашій розіграші. Я так зрозуміла, що треба шукати у соцмережах Радіо Закарпаття FM, так? Обов'язково підписуватися на нашу сторіночку, лайкати її. Якщо хочете брати участь у розіграші, фото викладати в коментарях, додавати до коментарю Amigo Travel, бути підписаним на сторінку Amigo Travel. Все це є в посиланні, в пості. І, в принципі, там є і пояснення, і колажик для онаочнення. І, судячи з тих фото, які вже виставили, можна от навіть собі приблизно уявити. Ну, чому ось? Так. Я готова в Єгипет. Хоч куди. Нам, на жаль, не вдасться нам до Єгипту цього року, принаймні, полетіти, тому що нам не дозволяється приймати участь у таких от розіграх. Все чесно, все чесно. Все для наших слухачів і глядачів. Ось так, в цьому випадку. Визначається переможець саме завдяки лайкам фото. І кажу, троє буде фіналістів, і вже в прямому ефірі, щоб не було там, Google подивився, одразу в прямому ефірі розіграємо. Ми хочемо бачити наших слухачів наживо, хочемо запросити їх до себе в студію, цей святковий день, 16 років, в нас буде там Кіпіш, і у вас, і в нас. Це були ключові слова, ми їх дочекалися. Я думаю, що ми всі разом будемо об'єднані в цей день обов'язково. Так воно і буде. Ну що ж, ми ще раз нагадаємо, хто в нас сьогодні був у гостях. Олеся Тов та Сергій Палих, радіоведучі Закарпаття FM, говорили про спільну акцію, яку організовують спільно із туристичною фірмою, для того, щоб потішити своїх слухачів до дня народження цієї радіохвилі. Так, до речі, я вже зробив перепост умов акції від хвилі Закарпаття FM на нашу фейсбук-сторінку «Ранок М-студіо», тож її також там шукайте. Ну і беріть активну участь у конкурсі, і, можливо, саме ви станете переможцем. Ми ж прощаємося з нашими гостями, але не прощаємося з вами. Попереду в нас інформаційний випуск новин від нашої колеги Світлани Комлєвої. Ми ж побачимося з вами після 9-ї години.